Екстрені термінові новини. Запорізький автозборочний завод відновив виробництво спеціально для наших часів. Випущена нова модель ЗАЗ Піздець. Ось так виглядає прототип даного автомобіля. Ось тут ми бачимо вже цепний привід. Стоїть салон новітнього зразка, все по Євро 6. Вітрове скло з спеціальним захистом. Пройшло всі випробування. Та й таке. Новий бампер. Та й таке. Працюємо.